Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber і у відкриту групу в Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про найпоширеніші присоски вакуумні, одинарні, звісно, які офіційно постачаються в Україну і які в мене є в продажу. Є, звісно, ще більш дешеві китайські присоски, там невідомих торгових марок, їх величезна кількість, але я їх не роздивляюсь, бо якість у них зовсім мала, вони недовго працюють, тому я розповідаю тільки те, що продаю, бо я спеціалізуюсь на продажу і прокату інструменту для плиточників, і тому хочу, щоб вони були задоволені тими приспособами, з якими вони будуть працювати. На цей час офіційно постачається ось торгова марка Шиджинг, це китайський виріб, Біхай, китайський виріб, італійська торгова марка Сірі, відома італійська Сірі, і, як на мене, дуже незвичайна присоска, яка з'явилася в продажу і яка, я впевнений, зацікавить багатьох людей. Традиційні, найдорожчі – це Раймонді Медуза і Сігма. Звісно, по ціні, як ви розумієте, тут є дві групи глобально. Це ось ця група, як не дивно, що італійська присоска також відноситься до цієї групи. І найдорожчі – це Раймонді і Сігма. Я вже тестував двійні, тестував помпові. Сьогодні я буду тестувати на різних поверхностях. Бачите, я приготував, спеціально у мене приготовані поверхності, на які я тестую різні присоски. Тому сьогодні будемо тестувати і огляд робити одинарних. Я думаю, що це вам буде цікаво. Але попередньо хочу звернутися до всіх громадян світу. Знайте, що Росія і росіяни, Росія – це країна-агресор. Вона напала на мою країну Україну. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого у росіян, не продавайте росіянам. Росія – це країна-агресор, це країна-терорист. Знайте це. Значить, давайте більш детально про них. Шиджинг. Металевий корпус. Працює, можна працювати одною рукою. Доволі зручно. Тут гладка поверхня, резина чорного кольору. Біхай. Такий самий принцип, як і у Шиджинга. Так само можна працювати одною рукою. Так само гладка поверхня, немає ніяких кайомочок. Сірі. Пластик. Кругом пластик. Я сподіваюся, що якісний. Ось така резина чорного кольору. До речі, як і наш плиточник, це, прошу познайомитись, увага. Це наш кіт Шиджинг. Він бере участь в всіх батлах. Це український код. Він захищає територію нашого магазину. Так що ось такий охоронець у нас. Як ви бачите, так, він погодився зі мною. Тут є ось такі чорні ободочки, які, я сподіваюся, покажуть, що вона буде краще тримати, ніж традиційні китайські. Традиційна медуза, біла подошва, тут 3 кайомочки. І Сігма, синя резина, їхня фірмова, з надписом Сігма. І тільки одна кайомочка, яка випирає, яка дозволяє працювати і тримати вакуум. Так, я їх перевірю. Давайте перевіримо. Це звичайна проста поверхня. Присмоктуємося всі. Спробую присмоктуватись одною рукою. Доволі незвично у сірі присмоктуватись. Так. І тепер, звісно, вони на такій поверхні всі тримають, як на мене, ідеально. Звісно, по зручності, як на мене, зручність традиційних, як ви бачите, класична. Вона дуже зручні в перенесенні. Тримати бокове навантаження. Давайте спробуємо. Тримає бокове навантаження, бачите? Так. Біхай тримає бокове навантаження. А от тут з боковим навантаженням проблеми. Бокове навантаження, вона, якщо і буде тримати, то тільки
в одну сторону і в іншу сторону. Але дивіться, при боковому навантаженні воно гнеться. Тому я би не рекомендував велике бокове навантаження на присоски сірі. Так, Раймонді. Раймонді так само гнеться, але не так, як у сірі, менш гнеться. І бачите, при боковому навантаженні на гладкій плитці вона пливе. Сірі чуть-чуть пливе, Біхай не пливе, Шиджинг поплив трошки. Шиджинга тут він завжди такий цікавий, якщо Ні, Шиджинг також пливе. Сігма тримає бокове навантаження. Бачите, відклеїлась. Не люблять вони бокового навантаження. Сігма пробує плисти, але тримається. Ні, Сігма не пливе при боковому навантаженні. Ось і вся різниця в боковому навантаженні. При цю нагрузку, якщо піднімати, як на мене, самі найзручні це Сігма, Біхай і Шиджинг. Зручно, але треба призвичаїтись до медузу, тому що єдиний рух і вона відклеїться у вас. Але тут є ось такий боковий, бачите, крючочок, який дозволяє прямо тримати. Ну, зручно, що там казати. І дуже зручно працювати одною рукою. До сірі треба звикнути. В неї якось по-іншому, як у медузи, але також дуже зручно брати. Вони різні, але вони всі мають місце. Так, приблизно у них у всіх по 40 кг навантаження. Це пікове. Звісно, треба переносити. Бачите, ось тут написано 40 кг. Але, звісно, це пікове навантаження. Треба переносити плитку. Я би радив переносити не більше 15 кг. До всіх стосується. Це гладка плитка. Ми перевірили на гладкої. Тепер перейдемо ось до слідуючої плитки. До вашої уваги, це легка шероховата плитка з невеличкими переливами, яка традиційна, вона як і глянцева, так і шероховата, вони найпоширеніші. Навіть ось ця шероховата, маленька шероховата, вона навіть більше поширена, ніж гладка. Давайте пробуємо, працюємо одною рукою. Звісно, тут постійно є боязнь, що ви прищепите собі палець, коли ви вдіваєте. Так, щось вона Біхай не прищеплюється. Так, треба звикнути до них. Опа, Сігма. Так, Біхай. Що з Біхаєм? Давайте в іншу поверхню. Так, приклеївся. В принципі, я до цього їх перевіряв, і вони досить довго, не менше 20 хвилин, всі тримають на цих поверхнях. Тому, звісно, можливо, тут якась мікротріщина або щось є, чому ця присоска тут не тримає. В принципі, я до цього був час, перевіряв. Ще раз вказую, що при типу Сігми, при защолкуванні, я постійно боюсь, щоб мене не прищепило пальці. Тепер переходимо до більш складної поверхні. От дивіться, це плитки, які імітують дерево. Це одні з найгірших для присосок. І, звісно, помпові присоски тут не підійдуть, бо вони ширше, ніж сама ця плитка. Вони бувають різної структури. Це найгладша структура. Це середня, трошки, якщо ви придивитесь, вона така має впадини, випуклості, шершава, гарна шершава. І це найтяжча, найскладніша поверхня. Якщо ви подивитесь, вона зовсім тут дуже глибокі впадини. Тому давайте пробуємо спочатку. Шиджинг. Так, одна рука. Повторно. Не тримає глобально. Біхай. Я спеціально розмітив, щоб на одному тому самому місці приклеюватись. Так.
А бачите, тут не так зручно приклеюватись, як в медузі у сірі. Але вона реально тримає. Вона реально тримає. Так, пройшла тест. Так, слідуюча. Ну, для медузи це дуже просто і легко. Тут навіть я не буду нічого. Для сігми, так, це питання дуже просте. Але, звісно, набагато простіше тут працює, і взагалі мені подобається, як працює медуза. Дуже зручно, дуже швидко і дуже надійно. Тому що ви, коли ви прижимаєте всю плоскість. Коли ви прижимаєте сірі, ви частково тут більше прижимається, тому треба контролювати, а краще двома руками. Тому не завжди одною рукою ви якісно прижмете. Так, переходимо на слідуючу. Ну, давайте ще раз попробуємо шеджинг на цій поверхні. Так, шеджинг тримає. Бачите? Шеджинг реально тримає. Біхай. Біхай також. Менш складна поверхня, ніж ця. Бачите? Реально тримає. Так. Бачите, що я казав? Краще двома руками працювати з сірі. Ну, якщо тримає шеджинг і біхай, звісно, тримає сірі. По сігмі і медузі я навіть не буду і показувати, вони будуть тримати. Так, переходимо до найскладнішої поверхні. Тут будемо прижимати повністю двома руками, щоб, в принципі, дати шанс присмоктатися. Але шанса у шеджинга немає присмоктатися. Біхай. Немає шансу і у біхая присмоктатися. Сірі. Чуть-чуть вистачає, щоб вона трошки... Давайте так. Ні, бачите, не вистачає, нема шансу. Так, тепер медуза. Ну, тут немає ніяких взагалі нюансів, щоб відірвати. Сігма. Одною рукою. Відірвав, але треба прикласти доволі велике зусилля. А медуза не відривається. А ну-ка, давайте ще раз попробуємо. Ня! Також сігма не відривається. Вони приблизно однаково працюють. Тепер переходимо, у мене є ще складніша. Ще складніше, ми дуже швиденько зараз перейдемо. Ось ви її бачили, цю поверхню. Вона на інших відео у мене є. Це дуже складна поверхня. Ну, звісно. Треба ж погладити кота. Обов'язково. Це у нас процедура така. Так, давайте пробувати. Оце менш така складна поверхня. Давайте попробуємо сюди біхай. Ні. Не виходить біхай. Ну, я так традиційно, я думаю, що не вийде і шеджинг. Шеджинг трошки присмоктався, дивіться. Ну, бачите, навіть краще, ніж біхай. Так, тепер. О! Нормально. Сірі шикарно присмокталась до складної поверхні. Якщо ви подивитесь, тут фарба нанесена, вона такими, як пісочок. І тому вона дуже складна для присосок. Ну, традиційна медуза буде тримати тут довго і немає ніяких проблем. Так, сігма. Я розумію, доволі тяжко. Якщо дуже довго працювати одною рукою, то пальці втомлюються прижимати, бо тут доволі значне зусилля. Тут медуза набагато простіше. Але працює ідеально. Так, що ще? Давайте от більш складну поверхню, ось таку. Ну, понятно, що біхай і шеджинг ми навіть не пробуємо. Пробуємо сірі, але притискаємо. Ні, не хоче. Давайте сюди. Ні.
Не хоче собі. Ні, а ну-ка, оцю Ні. Ну, щоб ви розуміли, що медуза, вона, звісно, і тут також не працює. Але вона пробує, бачите, вона схватилась. Сірі навіть не можна зафіксувати. Тому тепер загострю свою увагу і вашу увагу на надійність і ремонтопридатність цих присосок. Дивіться, по надійності, якщо казати, з часом всі китайські присоски, отакі сплошні, тут з'являються царапини. Якщо у вас видно, подивіться, будь ласка, можливо, тут світло не так падає, що тут і чим більше вони з'являються, тим вона починає гірше працювати. Нові отакі китайські сплошні, вони добре працюють, потім з часом вони гірше починають працювати. По сірі в мене досвіду немає, але дуже схожі присоски стоять у Рубі і вони доволі довговічні по такій технології. Тут м'яка резина, тут оці кайомочки, я думаю, не будуть рватися. Слідуюче. Сігма шикарна присоска, але має один недолік. У них одна, виходить, оця кайомочка. Вона не середня, вона не дуже м'яка. Тому якщо ви задіваєте якісь гострі краї, якась гострі частини плитки, вона зрізається і перестає працювати. Тому треба потім, якщо вона зрізалась, відірвався кусочок, а таке буває, бо резина тут така особлива, вона не дуже м'яка і не дуже тверда. Середня резина. Тому, якщо відгризли, то треба наждачкою акуратненько сточити цей край, щоб вона продовжувала працювати. Вона працює, але вже не так. У медузи аж 3 таких кайомочки, вони м'ягенькі, і в мене, і у людей, яких брали, немає негативного досвіду, що вони стираються або зрізаються. Вони досить надійні. Тобто, по надійності я рахую, що Раймонді найкраще. По ремонтопридатності. Теоретично можна міняти резинки і в Біхай, можна міняти і в Шиджингу. Але у постачальників їх немає і вартість їх така, що ніхто не замовляє. Звісно, теоретично можна міняти і в сірі, але також в зв'язку з тим, що вартість дуже маленька, ніхто не постачає. У Сігми і Раймонді постачаються окремо ось такі резиночки. Все добре, все би було б добре, якби не їх ціна. Ціна у Сігми взагалі зашкалює, але у кого є система по порізці, тому нема куди діватися. А зазвичай люди купляють нову вже присоску, якщо по Сігмі, якщо це одинарна присоска, тому що вартість, вона дуже близька до вартості самої присоски. У Раймонді висока вартість, але вона адекватна. Вона приблизно в 2 рази дешевша, ніж присоска. Я рахую, що по надійності і ремонтопридатності Раймонді найкраща. Хочу зробити висновок. По моєму особистому рейтингу найкраще себе поводить це медуза, хоча також є мінуси. На другому місці Сігма. По питанню ціни, якість, звісно, сірі. Як на мене, вона досить гарно себе показує. Ну, звісно, якщо ви полюбляєте, слідуючий у мене в рейтингу це Шиджинг. І останній чомусь тут вийшов Біхай. Хоча Біхай спробує, він модернізує постійно інструменти. Я сподіваюся, що він оновить скоро цю присоску і вона буде відповідати тому обладнанню, яке він в принципі випускає, якісне обладнання. Але на цей час Медуза і Сігма найкращі. Нема грошей, звісно, можна купляти і ці присоски. Але в принципі не це головне в нашому житті. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!